Ось такий інкубатор старий, якому вже, напевно, років десь 7. Ми його робили для маток, для дозрівання і для вже неплідок, щоб вони він перегорожений перегородкою. Зараз використовуємо інший. Зараз накрилися в ньому терморегулятори вже як рік, і ми використовуємо його для розпуску меду. Зараз відкриємо, подивимося, що воно. Ще мінус цього інкубатора, що в ньому не було безперебойника. І це також потрібно було слідкувати постійно, щоб ось друге відділення включається. Типа, да. Та воно включається, ось так воно. Зараз така каструля тут з медом стоїть. О, як тепло. Вже розпустилася. Ось уже він. Сутки десь постояв, так? Да? Да, сутки. Цей мед для кандів, нуклеуси. Ти оце будеш збирати, це що зверху, так? Так, зверху це всю піну, вона й не мішає. Тут конструкція проста, десь можна тут глянути, включається. І пішов працювати кулер, так? Да? Кулер це такий. Значить, оце пластина теплого полу. Теплого полу. Да. Працює вона від 220, так? 220, вже в новому інкубаторі працює від 12 вольт, там безперебійник стоїть. Це ось такий корпус зроблений із ППС, техноплексу ще 5, товщина 5 см. Зараз виключаємо і йдемо готувати канді для нуклеусів. Це такий, чи відеречка поставив, не потрібно ніяких більше там, засобів, пристроїв, водяних бань, поставив сюди і розпустив, хто любить рідкий мед. В водяній бані насамперед це більше возні, то поставив його на сутки, закрив та й пішов. Не слідкувати. Не слідкувати, так. Можна 2 каструлі, тут 20 літрів і тут 20 літрів поставив і розпускаю мед. Накрилися ці, виходить, да, це терморегулятори, температура. Це теж вже батарейки сіли. Нагадаю, температура тут була виставлена, слава Богу, до 40 градусів. 40 градусів, не більше, воно так і на цьому і зависло. Ну, можна було поміняти, але ми зробили інший. І це використовуємо тепер для розпуску меду. Набираємо цукрову пудру. Робота ця пильна, грязна. Пудра помилена в пекарні. Це друге, так? Да? Отакий додаємо кружок 6 штук на 2 відра цукрової пудри. Це 6 літрів, так? Да? 6 літрів, тому що ми використовували колись ГПС, і ГПС використовується набагато менше, десь приблизно 4 кг. Тобто ГФС краще? ГПС краще, але зараз війна, і з його доставкою, з його виробництвом його важко знайти. Піднімаємо таке? Це ж таки краще, ніж вручну. Взагалі економить час вони? Звісно, буквально ми за годину запити. Місткість десь по 800 грам кожного. Мед використовувати тільки потрібно впевненими, що він з бджолосімей, на яких відсутні хвороби, щоб не заразити інших бджілок. Дивись, вона вже вимішала. Ну, більш-менш. Ну, да. Пару хвилин і воно буде готове, потім ми кидаємо прямо сюди на мішок його і з мішка пакуємо в кульочки. Ну, рідкість меду повинна яка бути? В рідкому стані повинна, по-перше, бути. Пам'ятаємо, що нагрівання меду повинно бути не вище 40 градусів при розігріві. Тому що оксиметилфурфурол. Ну. Нагадаю, що для нуклеусів потрібно воно бути не таке, як для зимівлі. Не дуже воно тверде, це воно тут холодно, тут у приміщенні. Воно трішечки полежало вже
Воно должно бути не таке щільне для зимівлі, для зимнього використання. А для зимівлі більше пудра, Для зимівлі потрібна більша плотність. Робимо десь вагою 800 грам. Потім нуклеуси роздаємо і ріжемо канцелярським ножем і бджілки споживають. Але те мелочь то промішається чи ні? Перемішуємо. Це таки краще, ніж місити його вручну. Можна заказати і готове, але ж цінова політика його дуже велика, вже більше 40 гривень за кілограм. То вона й не підходить для нуклеусів, бо воно густе. Ось я показую, чим ми займаємося. До деякі говорять, що дорогі матки. Будь ласка, від закладки, від прививки, від підготовки виховательки, від підготовки складкерів, оцим заселенням нуклеусів. Це не одна робота, що там виконав. Це цикл роботи, яку потрібно проводити вчасно. І ці роботи доволі трудомісні. Вони повинні бути іменно як шарики, да? Не як ліпешки. Таке не розплюснуте. Беремо пакет, кидаємо його в відерочки для удобства. Цю роботу проводимо доволі швидко. Де попадаються годовички, викидаємо назад. Трішок посипаємо пудрою, щоб не прилипало. Ну, як чисто мукою. Ось так і приблизно. Готуємо таке, щоб не прилипало до рук. Це рахую. Кстати, ні. Значить, Для допомоги використовуємо такий шпатель простий, покльовочний, підгинаємо кінці. Бетономішалка ж вона має круглу форму і краще в неї працює. І воно і не шкрябає, краску не здирає. Змащуємо пудрою шпательок, щоб воно не прилипало. Хочу вам відкрити секрет, що такими шпателями працюють і наші хлібопекарі. та 100%. Отакими особисто бачив. З тістомісів вичищають і беруть, нарізають такими шпателями. Буквально за 2 години ми завершили виробництво канді, переробили 2 мішки цукру. Доволі просто, легко, без ручної тяжкої праці виготовили канді. Це ще один спосіб, який, можливо, комусь стане нагодою. Друзі і колеги, сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Використайте в своїх цілях. До зустрічі в наступних відео.